львівській духовній семінарії Святого Духа відбулась коляда для родин загиблих захисників. Подію організувала братерська організація чоловіків-католиків «Лицарі Колумба». Близько 200 учасників події разом помолилися молебень до Богородиці і панахиду за загиблих військових. Присутні мали нагоду поспілкуватися, підтримати одне одного в непрості часи і разом прославляти народженого Спасителя. Вертеп та спільну коляду підготувало католицьке скаутство Європи. Це неодноразова така акція, зустріч, яку організовують лицарі Колумба. Вони, їхня діяльність дуже активна, вони неодноразово збирають родини, сім'ї полеглих героїв, інші категорії так само. Їхня місія дуже є позитивна, тому що вони, окрім того, що вони допомагають морально переживати втрати, завжди підтримують, це є і вервиця, це є спільна молитва, це ти відчуваєш постійно, що ти не є сам, що хтось розділює з тобою твоє горе. І як тобі не є важко, ти розумієш, що ти можеш задзвонити до чи прийти на таку зустріч, де тебе зрозуміють і трошки підтримують в таких дуже важких і сумних реаліях. Наш правда захищає нашу країну, та ми не будемо зневірюватися і сумувати, а краще зробимо зірку. Мій синочок загинув півроку назад, захищав нас, мене, свого синочка, свою родину, нашу неньку Україну. Мені дуже важко, але я сьогодні прийшла, я сьогодні тут. І поруч мене теж багато таких родин, багато зболівших сердець, які заради своїх синів прийшли сюди, щоб трошки зняти ту біль, відчути ту віддушину. Дякую всім організаторам, щиро дякую. Закликаю вас, не тримайте біль в серцях. Приходьте, колядуйте, співайте, підтримуйте свій народ, підтримуйте своїх воїнів. Нам буде легше, і нашим синочкам, нашим ангелам теж там буде легше на небі. Для дітей полеглих захисників організували майстер-клас від скаутів із плетіння вузлів та розваги з аніматорами. Протягом року наші лицарі Колумба в себе на парафіях, там де вони перебувають, вони активно спілкуються з сім'ями тих загиблих воїнів, вони стараються їх підтримати, ну не тільки продуктовими наборами чи якимись матеріальними речами, а також проводити такі зустрічі, підтримати їх духовно, спільно з парохами, з капеланами. Ми організовуємо також спільні поїздки в різні відпустові місця, такі як Зарваниця, Гошів, Крехів, інші відпустові місця, які є в Україні. Ну, спільно молимося і ми бачимо, що насправді люди потребують такої підтримки, і це дуже важливо, адже ми, українці, повинні гуртуватися і давати сигнал, що ми віримо в перемогу, що ми віримо в майбутнє, і що наша Україна безперечно переможе, і ми зможемо подолати цього страшного ворога спільно, згуртувавшись, підтримавши один одного. Такі різдвяні зустрічі для родин загиблих військових вже відбулись в різних містах, зокрема в Івано-Франківську, Золочеві, Червонограді, Фастові й Києві.